Майже півсотні робіт автора прикрасили стенди цієї виставки. Деяким картинам не один десяток років. Усі вони у художника народжувалися у вільний від роботи час. А свій потяг до живопису Євген Олійник помітив ще з малих років. Я захоплювався малюванням із раннього дитинства. Ну, як всі діти люблять малювати, так і я. А захопився я по-серйозному, це десь у років 18-19. Я тоді навчався в радіомеханічному технікумі київському. Служба в армії та подальший вступ до політехнічного інституту аж ніяк не завадили любителю живопису розвивати свій талант. Паралельно я освоював і живопис. Я відвідував студії. Тоді в радянські часи це було безкоштовно, це було навіть на вибір. Викладачі були із художнього інституту, тоді він називався зараз академія. Викладачі потім стали відомими живописцями. Чимало пейзажних робіт автора з'явилися на світ завдяки відпусткам. Деякі полотна Євгена Івановича увібрали красу різних куточків Радянського Союзу. З етюдником за плечима і у мандрі. От таким чином знаходяться мотиви для творів. Ну, вдома допрацьовується, додумується, ну і створюються композиції або пейзажі, переносяться на полотно. Порадують шанувальників прекрасного і портретні роботи художника. Тут і юна циганка, колега по художньому цеху і рідна мати. До речі, завдяки розумінню близьких людей, на думку художника, і виходять гарні роботи. Мені повезло, наприклад, з дружиною Валентиною Миколаївною, яка мені створила такі умови. Тобто не дуже мене загружала домашні роботи, не дуже там переймались ми господарством таким. Господарство в мене, зрештою, не стало зовсім, бо воно займало часу. Захоплюється художник також історичною тематикою. На картинах оживають воєнні баталії часів національно-визвольної боротьби нашого козацтва. Задумливого затишку на даній виставці – різноманітні натюрморти автора. У них йому за допомогою кольору вдалося тонко передати стиглість та аромат осіннього врожаю, красу зібраної городини. У Євгена Івановича оця палітра дуже тепла, вона десь отак знаходиться, одним крилом торкається народного мистецтва, бо оце така його і орнаментистика, я б сказала, і оце присутність майже в кожному натюрморті калини або соняшника, і оці хатки, і оце все освітлено таким теплим сонцем. Навіть хтось зауваження зробив, що у нього немає неба, як такого голубого там, чи якогось темного, а в нього навіть небо у таких теплих кольорах. Ну, значить, у автора є власний почерк. Тож на виставці усім любителям прекрасного буде чим насолодитися. А ми будемо і надалі чекати від Євгена Олійника нових яскравих робіт. Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, студія «Барт».